Криваві вихідні у Сполучених Штатах. На фестивалі в Каліфорнії пролунав вибух, кілька людей постраждали. Ресторанний комплекс згорів майже вщент. А в Канзасі не минулося без жертв. Там сталася стрілянина у місцевому барі. Деталі в нашому сюжеті. Уночі в містечку Гантінгтон-Біч, що в Каліфорнії, пролунав потужний вибух. У тамтешньому ресторанному комплексі саме відзначали Октоберфест, аналог Мюнхенського пивного фестивалю. Спершу люди помітили, що почало блимати світло. Потім, ймовірно, сталося коротке замикання. Відвідувачів евакуювали, викликали пожежну бригаду. Нам зателефонували вночі, повідомили про пожежу, що виникла через проблеми з електромережею. Коли ми прибули на місце, то насамперед намагалися дістатися до підземної електрощитової, а потім стався вибух. За ним пролунали ще. Останній було видно за кілька кварталів. Ми саме були біля входу в ресторан, коли почули дуже гучний звук. Усе так несподівано сталося. Я чув три вибухи. Спершу кілька дрібних із глухим звуком, а потім один великий, аж земля під ногами загула. Полум'я охопило всю будівлю від фундаменту до даху. Четверо людей зазнали легких травм. Серед них двоє пожежників. Увесь квартал довкола залишився без світла. А в Канзас-Сіті вечірка в місцевому барі закінчилася стріляниною. У пів на другу ночі невідомий вдерся до закладу і почав гатити по людях із пістолета. Чотирьох застрелив на місці, ще п'ятьох поранив. Коли ми приїхали на місце події, люди вибігали з бару в паніці. Усередині ми знайшли тіла чотирьох осіб. Усі латиноамериканці. Постраждалих доправили в місцеві лікарні. Їхній стан оцінюють як стабільний. За словами очевидців, нападник теж був латиноамериканського походження. Утім, чоловік втік, нині його розшукують. Ані детального опису зловмисника, ані можливих мотивів поліція не повідомляє. Також правоохоронці не виключають, що стрілків могло бути кілька. Анна Філь, подробиці, телеканал Інтер.